Із прапорами та плакатами десятки людей перекрили трасу Знам'янка-Луганське-Зварине в Підгородному. Серед них фермери та землевласники. Вони виступають проти ухвалення законопроєкту, що дозволяє продавати українські землі. Учасники назвали акцію мирною. До речі, вона відбулася в 13 регіонах України. І якщо документ винесуть на голосування, фермери обіцяють продовжити мітинг під стінами Верховної Ради. На сьогоднішній день селянин України не в змозі конкурувати з іноземними компаніями. Великі компанії, вони в змозі придбати техніку, яка обробляє потужно. На 10 тисяч гектарів землі по нормам достатньо буде 10 чоловік. А що робити іншим? Де наша додана вартість? Де переробка? Земля повинна бути в державній власності. Будь ласка, користуйтеся орендою, використовуйте спадкове право оренди на цю землю і досягайте результатів. Тим часом президент України Володимир Зеленський у відеозверненні заявив, право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та вітчизняні компанії. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі.